28 жовтня прийнята постанова Кабінету міністрів про соціально-економічний розвиток регіонів, де передбачено кошти, зокрема, для Смілянської територіальної громади. В сумі 21 мільйон на реконструкцію, 21,4, здається, на реконструкцію, утеплення, заміну вікон і благоустрій території Смілянської міської лікарні, 10 мільйонів 800 на реконструкцію тиру актового залу школи номер 3 колегіум, 1 мільйон 700 на завершення капітального ремонту школи номер 11, зокрема цоколі отмостки, потім 5,2 мільйона гривень на закупівлю транспортних засобів для КП «Водгео», двох транспортних засобів, 1 мільйон 300 тисяч гривень на закупівлю насосного обладнання для КП «Водгео» і там близько 98 тисяч у нас на закупівлю дитячого майданчика по освіті, два дитячих майданчики по ЖКХ і в загальній сумі там близько 50 мільйонів гривень в загальному нам виділяють з держави.